ресторан, Та краще на пікнік. може бар або в кіно. От ти сам туди йди. Я заїду на машині, Я люблю гуляти пішки. може просто поцілунок. А ось це вже буде лишнє. Але я не розумію, чого ти така проста. Бо я дівчина з села. Ну а ти така мила, мила.